що мені більше підійде – камін чи піч? Відповідь дуже проста. Якщо стоїть задача обігріти одне приміщення, неважливо від його площі, звичайно, це піч. Якщо у вас стоїть задача обігріти кілька приміщень або одне приміщення і суміжні кімнати, наприклад, спальні, тоді однозначно треба вибирати камін. І ще один невеличкий фактор, який впливає на відповідь – це бюджет. Якщо у вас досить стислий бюджет, це однозначно піч. Якщо у вас бюджет плюс-мінус може бути необмеженим, тоді це однозначно камін.